До центральної площі селища прямувало все більше і більше людей, а всіх гостей зустрічала весела музика і радісні усмішки рожнятівців. Вся ця святкова атмосфера надихала і дарувала хороший настрій. Захід розпочався з молитви та Божого благословення отця декана Василя Пастуха. 233 роки тому Рожнятів отримав статус міста з магдебурзьким правом. Це визначна подія для його мешканців, данина поваги до предків, які століттями розвивали, розбудовували його, заповідали берегти і своєю щоденною працею примножувати здобутки селища. На кожному етапі свого розвитку Рожнятів переживав злети і падіння, мав неабиякі досягнення, змінювався і вдосконалювався. Сьогодні наше селище, наш Рожнятів динамічно розвивається. Відбувається порядкування парків, скверів, розвивається інфраструктура, встановлюються дитячі майданчики, оновлюються мікрорайони. І на сьогоднішній день все це є заслуга громади і влади, які спільними зусиллями роблять наше містечко кращим. За доброю традицією на сцену селищний голова запросив кращих жителів Рожнятова, талановиту молодь та всіх, хто своєю працею вносить вагомий внесок у розвиток селища, яким вручив подяки та почесні грамоти. Цього дня привітали рожнятівців і очільники району, депутат обласної ради Назарій Іванів та гості свята, які прибули з навколишніх сіл. Здоров'я, щастя, добра всім бажаю! Після урочистої частини усі присутні поринили в атмосферу свята, яку самі ж і створювали. Тут могли знайти собі заняття до душі і дорослі, і діти, адже працювали різноманітні атракціони, які додавали блиску в очах малечі. Рожнятівці та гості мали нагоду дегустувати різні смаколики, напої та пригощатися запашним шашликом. Дружня атмосфера не залишала селище ні на хвилину. Щастя, здоров'я, аби інакше було, би так не було, би трохи змінило, маєте що, всіляке таке, аби трохи що змінило, аби було краще жити, знаєте, чи ні, аби все було дешевше, бо дуже ціни великі, а пенсія мала. Концертна програма була теж надзвичайно насиченою. Піснями, танцями, дотепним гумором, поетичним словом, щирими побажаннями вітали мешканців селища колективи та вокалісти Рожнятівщини. Відділ культури Рожнятівської районної державної адміністрації підготувався до цього свята, налаштували емблему цього свята. Наші колективи беруть безпосередню участь у цьому, і духовий оркестр муніципальний, і наші маленькі бойки, і солісти, і не тільки. Родзинкою свята став виступ відомого гурту «Будьмо». Знаємо, що в цей нелегкий час для України саме українська пісня піднімає патріотизм, дух. Даємо ту пісню, щоб навчити, наприклад, навіть тому, що наша молодь більше цінувала ту українську пісню. Згадати, можливо, якісь пісні, які вже забуті, українські народні пісні, заспівати жителями славного міста Рожнятів. Причарувала, причарувала, на вусти кролю та й зав'язала, приворожила, приворожила, до себе поля ти мій пришила. Причарувала, причарувала, як ще ніколи не. Свято селища вдалося на славу, адже кожен з присутніх вклав часточку своєї душі у його відзначення. Тож кожен отримав задоволення та багато приємних вражень.